ініціатива Народного фронту, яка отримала схвальний відгук президента України, враховуючи жахливу ситуацію в інформаційному просторі нашої держави, яка потерпає від збройної агресії Російської Федерації. І враховуючи, що в інших країнах, зокрема в США, такі законодавчі ініціативи не тільки існують, але й успішно захищають ці держави від впливу іноземних агентів, Україна також зараз буде розглядати питання реалізації такої законодавчої ініціативи для того, щоб уберегти українське суспільство, українську державу від шкідливої дії іноземних агентів, які впроваджують інформаційну пропаганду Російської Федерації. Мова буде йти виключно про тих фізичних, юридичних осіб, громадські організації, які будуть отримувати кошти, фінансування, я маю на увазі, інформаційний супровід країни-агресора. Всі інші громадяни України, всі інші засоби масової інформації будуть працювати в звичному для них режимі, освітлюючи всі події, всі умови існування української держави. Жодної загрози для них, для свободи слова, при цьому не відбуватиметься. Йдеться виключно ситуація про реєстрацію, щоб було очевидним, що ця людина або ця організація співпрацює з країною-агресором, отримує звідти фінансування, отримує джерела розповсюдження інформації, які вона вже, власне, своєю діяльністю буде імплементувати в інформаційний простір України.